Нас у студії зараз наставник школи «Пересвіт» Михайло Росохатий. Доброго ранку. Віце-президент Всеукраїнської федерації фріфайту, контактних єдиноборств. Доброго ранку. Макс, доброго ранку. Доброго. Доброго ранку, глядачі. Так, у нас накрито все для чайної церемонії. І давай, напевно, почнемо з найголовнішого. З найголовнішого – це пити чай. Так. Тож, чайна церемонія заключається в тому, що ми будемо сьогодні пити чай. Чай вже так нормально вжився, да, до нашого українського простору, так, до і пострадянського простору, і взагалі по всьому світу розповсюдився. Але, в принципі, чайне дерево, сам чай, він пішов із Китаю як рослина. Mm-hmm. Тобто кругом, де сьогодні існує чай, він все одно як культура був завезений із Китаю. Міш, дозволь уточню один момент. Єдиноборства, фріфайт, як вони пов'язані з чаєм? Дуже просто. Взагалі в нас, в нашій школі «Пересвіт», ми викладаємо 4 дисципліни. Це фріфайт, такий суто чоловічий вид спорту. От. Це шаолінське кунг-фу традиційне. Клас. Так, тайцзіцюань і цигун для людей такого більш старшого і осознаного віку. Такий більш м'який стиль, і більше робота з енергією, з внутрішніми системами. І, відповідно, ще чайна традиція. Тому що чай саме у фріфайті, він дуже добре допомагає в комунікації з учнями. Так. Не так, в принципі, що випив чаю і всіх переміг, для цього треба тренуватися. От. Але для того, щоб виховати чемпіона, його треба підготувати у всіх аспектах. Не тільки у фізичному, але і у моральному, і в духовному, і в психологічному. Так. І от чай, навіть у нас в Україні, люди, не розуміючи цього, от проаналізуйте, чай – це дуже гарний комунікатор. Ми коли чай п'ємо? Зранку снідаємо, так, балакаємо, п'ємо чай. Ввечері родина збирається. Ну такий ритуал комунікації. Так, да, п'є чай, і у вас уже, хочете ви цього чи не хочете, хороший у вас чай чи поганий, але він все одно налагоджує простір. І між вами в спілкуванні так всі такі шероховатості, да? Так, повністю все пом'якшується, так, да. Чайку попили, всі заспокоїли, все клас, все там і вже на душі. Так, да, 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 зігрілись і все нормально. Міш, ти сказав про якісний чай та неякісний. Зараз ми до цього повернемось. От хочеться уточнити, звісно, такий момент. Ну, всі ж дивилися фільми з Джекі Чаном, з Брюсом Лі. Чайна церемонія – це певного роду медитація, наскільки я зрозумів. Ну, можна сказати, що це така активна медитація, тому що чайна церемонія і взагалі все, що відбувається кругом чаю, воно настраює людину на певний лад. Або вона хоче збадьоритись, або людина хоче заспокоїтись, якось структурувати свої думки, якось свій внутрішній стан стабілізувати. Чай, різний чай діє по-різному. Я, з вашого дозволу, буду і розповідати, і щось вже буду робити. Да? Що я просто зараз дивлюсь і, знаєш, слинки течуть. Все, ми починаємо. А я тоді буду запитувати просто по ходу. Да, а я? Так, це аромапаличка. І свічка – це обов'язкові атрибути чайної церемонії? Свічку дуже бажано. От. Аромапаличку, якщо є – добре, немає – теж нормально. Я вже просто сьогодні підготувався. Так, значить, озброєний тотально. Да, так, щоб уже від А до Я налагодить простір в студії каналу «Правда тут». То що різні люди приходять з різною енергетикою. Ми зараз тут це і почистимо, і почаюємо. І з чого потрібно починати? Саму чайну церемонію ми починаємо із знайомства з чаєм. Сьогодні ми будемо пити шен пуер або зелений пуер, виготовлений чай вже нашою школою «Пересвіт». От, не в Україні, а в Китаї за нашою технологією. І ми йому дали назву «Енергія». Тобто він бадьорить? Зелений пуер дуже добре бадьорить, заряджає людину на цілий день, так як у нас ще раночок, нам знадобиться ще багато сил на цілий день. З чого ми починаємо? Ми беремо або чашечку, або чахе, якого сьогодні немає такий предмет. Це чахе, так? Ні, це чабей, чашечка для чаю. Да. Ага. От. І
Ми вдихаємо і видихаємо, зігріваємо чай своїм диханням. Він довго лежав, він був спресований, сухий, і вже зараз ми своїм диханням знайомимося з ним, як він пахне, от, які він у нас пробуджує емоції, і зігріваємо своїм диханням його, для того, щоб він вже починав віддавати. Я правильно розумію, ми зараз трішки починаємо працювати з цигун? Ні. Ні, все, зрозумів. Ну, я так, просто, звісно, опираючись на досвід переглядів. Так, цигун – це дослівний переклад «робота з енергією». Ци – енергія, гун – робота. Зараз ми з енергією не працюємо. А як правильно це робити? Тобто я просто звичайно, вдихаю і видихаю теж. Да, вдох і видих. Така китайська чайна церемонія, вона набагато простіша від японської, якої... Як це смачно. Якої я невеликий знавець. От. Але от, китайська чайна церемонія, її... Скажемо, покликання, щоб всім було максимально комфортно. От якщо японці, вони самі по своїй суті такі от самураї, от так треба сидіти, от туди треба дивитися, оцією рукою брати чашку. Тобто оцього... все за правилами? Так, все за правилами. То китайці, вони так, щоб всім було комфортно і хорошо, от як українці. О, клас! Щоб всім було, да, по кайфу. Щоб була обстановка по кайфу. О, це найголовніше, до речі. Слухай, хотів ще уточнити у тебе, це ми зараз чай енергія. А який є ще сорти чаю? От які підходять, на твою думку, людині ще? Людині підходять всі сорти чаю, тому що чай – це є інструмент. І в залежності, я вже сказав, від того, який стан ви хочете отримати, і взагалі, яка мета вживання чаю, ми вживаємо різний чай. От зараз ми поки що промиваємо чайний лист, знову таки, щоб він розкрився, він довго лежав, він не готовий нам ще повністю віддавати свій аромат і смак. От. І тому першу заварочку ми зливаємо. Прогріли чайний посуд. От. Так. Міш, хочу уточнити, ось це. Що? Значить, є таке поняття, як хранитель чабані. Оцей столик, чайний столик, називається чабань. Оце є хранитель чабані, або, як ще називають, таке чайне божество. Ці фігурки... Вони можуть бути різні. Це може бути там або маленький Будда, або дуже прийнято. От зараз у нас рік сталевого бика, да? От, фігурку бика, але так як зараз Китай зачинений через пандемію, ми туди давно вже не літали, то фігурки бика немає. Але це може бути, буває в них така, знаєте, жабка, яка тримає... В роті монетку, так? Да? Можна я? Так, да, ви можете подивитися. Друзі, на жаль, мені не вдасться показати вам зсередини, як виглядає ось... будь ласка, можливо, навіть і вдасться. Ось тут всередині жабка сидить. Ось, бачите, зелененька така. Ось, жабка охороняє наш чайний столик. Да. Тобто, чи правильно я розумію, що ми можемо будь-яку фігурку, там, наприклад, чи жабку, чи бика, там, чи ще когось, просто як дань поваги до чаю? Так, да, це дань традиції, це хранитель чабані, ця чашечка наливається для тих, кого з нами немає. Ага, навіть так, там, шанують. І які там, да, щоб всі і навіть духи могли спуститися з нами почаювати. Мені подобається ця філософія, однозначно. Да. Так, а ось ми обов'язково чашечку подаємо на такій підставочці, правильно? Не обов'язково, але для зручності. Ага. Щоб не обпекти руки. Ну, дуже зручно. Я би так сказав, дуже зручно. І так, чай ми можемо оцінити зараз. Так. Перше, по аромату. Отак. Боже, як це смачно. Так, да, як він розкрився. Який він був сухий і який він вже зараз, да, коли заварився. Так. Колір настою, наскільки він гарний, да, от ми можемо так, подивитися. Так, а ми за кольором... Так. Тобто він зараз такий мутно-зелененький. Чи... Ну, тому що це зелений пуер, так. Да. Так, він є від степені його заварювання, він буде ще таким... Або темніший, або світліший. Якщо довше потримати, він буде темніший, коли ми вже вип'ємо там десь літра-півтора,
цього чаю. Вже буде. То він буде світлій. Да. До речі, так перевіряється якість чаю. Чим довше він тримає свій смак, колір і аромат, тим якісніший цей чай. Тож, якщо ми беремо Ліптон, да, ми його так раз-два, і вже все, він біленький. Так. Ну, оцей Шен-Пуерчик ми могли би пити так десь літра-два. Хоча його там, бачите, не так багато. Тобто ось цю горнятку, ось да, цього чаю ми можемо пити 2 літри? Ну, десь 2, може і більше. Ого, ну слухай, ти знаєш, от те, що ти мені зараз кажеш про цей чай, це ну от кардинально відрізняється від того, який чай ми звикли бачити у нас там в супермаркетах і в магазинах. Скажи, це ж наскільки ми почали з цього, це спеціальний чай. Це повинні бути спеціальні магазини, щоб його придбати, чи все ж таки? Ні, це не спеціальний чай, просто існують так звані фабричні чаї, да? Так. І існують так звані колекційні чаї. Тобто, взагалі, давайте скуштуйте, бо ми перервались. Значить, перше – аромат, так, колір настою, так, смак. Боже, як це смачно. Да. Потім в нас послівкусія, після смак, да, який він залишає, от такий тут пішло, так класненько, ах. Тепленьке пішло, але в мене ще залишилася терпкість. Да, ну, звичайно, да, це зелений чай, і він в собі містить багато таніну, який бадьорить, тому так, і це і є такі терпкі відчуття такі. Це через те, що він містить танін. І вже як п'ятий елемент, по якому оцінюється чай, вже після, це стан, який дарує чай. Так. Оце теж такий маленький секрет. Якщо ви пили чай, то що, наприклад, компот, він теж смачний, солоденький, та, але все і пахне гарно, і красивий, да? Так. Але, як правило, стан від компоту, тільки якщо дуже хотів пити, а потім напився, то стан хороший. А от чай, він має дарувати інший стан, тобто який ви... ну, ви повинні досягнути тієї мети. Тобто... Ні-ні-ні, все нормально. Я тобто, якщо я тебе правильно розумію, ось ми скуштували чай, так, у нас пішло ось тепло, терпкість. І в мене зараз відчуття, от знаєш, такі, ну, досить такі приємні, трішки релакс такий. Ну, ще ж зарано, ми тільки почали пити, чи навіть по одній чашці можливо, не випили. Можливо, я, знаєш, настільки вражений ось цією історією, тому що от все, що стосується китайської культури, воно, знаєш, так, іноді, але все ж таки в моєму житті проступає. Ну, ми повинні розуміти, що китайській чайній культурі більше 2000 років. Так. Тому що перші згадки про чай, як про культуру, як про рослину, вони ще датуються 10 століттям до нашої ери от в Китаї. І вже там в 6-7 столітті до нашої ери вже були написані трактати по чаю, як його вживати, який є чай, от, який в нього діє, яка на організм і так далі. Тобто, розумієте, який шлях величезний пройшов в Китаї чай, і його треба переймати, якщо правильно його користуватися цим інструментом, як культуру, треба цьому навчатися. Знаєш, от є важливий момент. От згідно китайських повір'їв, китайської медицини, у них все на травах зав'язано в основному. Скажи, от чай може якісь корисні такі властивості там вилікувати чи печінку, наприклад, чи поправити серце, щось таке? Є властивості ну, такі? Скажімо, тільки чай навряд чи зможе впоратися повністю з такою важкою хворобою. Але однозначно різний чай по-різному впливає на організм, і він допомагає, звичайно, при різних хворобах їх подолати або упередити, найголовніше. О. Чай треба вживати для того, щоб хвороби не було в майбутньому. От, а не для того, щоб вже... Це от цим і відрізняється китайська медицина від європейської, скажімо так, того, що тобто в них... Тобто грають на випередження. Так, в них головне завдання – це випередити хворобу, а не лікувати її. Лікуватися вже, якщо
запустили цей процес. Хочеться уточнити також момент, от коли саме, на твою думку, експертну, потрібно пити чай? Є якісь обмеження по часу чи ні? Чай потрібно пити, коли вам хочеться чаю. Боже, як це прекрасно. Да. Або коли вам потрібно попити чай. І може і таке бути? Звичайно. Наприклад, якщо, не дай Боже, хтось із нас захворів, то дуже корисний при температурі білий чай. І тоді, може, я і не дуже хочу білого чаю, але я повинен пити білий чай. А білий чай, він який? Взагалі, два слова. Ми звикли бачити чорний чай і зелений чай. Так. Але взагалі найпоширеніший – це зелений чай. Також є білий чай, жовтий чай, червоний чай. Окремо є вид чаю окремий – це улуни чаї. І чорний чай або пуер чорний. Ну і ще як окрема така галузь – це китайці самі називають нечайні чаї. Нечайні? Тобто це чаї, які не з чайного листа. От як ми звикли там, ми і каркаде називаємо чаєм, і ромашку називаємо чаєм, і м'яту називаємо чаєм. Це що листовими під одне. Да, це чай. Але чай – це окрема рослина. Це ми просто так говоримо. М'ятний чай. Так. Но чай – це рослина. Тобто у них нечайні чаї – це все, що не з чайного листа. Просто це такий напій. От, але вони його чаєм не називають. То що, ну... Оце чай. Ось так, знаєш, якщо ви скажете, принесіть мені чай, вам принесуть саме чай, чайну рослину, яка росте. Так, як ми сказали, кажемо, принесіть нам березу. От, ми ж розуміємо, що принести треба березу. Отак і в них. Чай – це саме з чайного листа, а є ще не чайні чаї. Знаєш, живеш і думаєш, ну, начебто все ж ясно. Ну, да. Це чай, а потім в якийсь момент ти розумієш, що то просто напій там трав'яний, да. І ніякий не чай. Хочеться, знаєш, це прекрасно. Розкривається, він такий більш вже насичений. Тепер відчуваєш. Більше терпкості відчуваєш. Трошки більше терпкості, трошки більше насичений він. І так уже друга чашечка починає бадьорить. Хочеться, от коли ми почали чайну церемонію, спочатку ти промив чайні листи. Да. Потім, по такому ж принципу, ти їх заварював. Тобто кожного разу ми можемо саме так заварювати. Чи... Да. Дуже зручно. У нас є такий предмет, він називається гайвань. Гайвань. Да. Або ну, ще заварюють чай в чайничку. Але, наприклад, мені в гайвані більш зручно, тому що я контролюю степінь заварювання швидше. Тобто з чайничка носик, так. Чай зливається довше. Відповідно, важче вгадати момент, щоб не перетримати чай. А з гайвані він дві секундочки і він вилився. О, тобто я хочу крепшого чаю, я довше потримав, я раз. Зараз ми не будемо розмовляти, а будемо показувати. Ми. Не словом, а ділом. Не словом, а ділом, да. Раз. От. Так. От я бачу, він заварився. Оп, перетримав і зразу його. Ти знаєш, от я дивлюсь, злив. І мене вражає ось один рух, який ти робиш. Тобто, я просто, коли заварював чай листовий, у мене була завжди ця проблема, коли листи у мене зберігалися десь от просто по краях чашки, але не в самій чашці. І от я просто дивлюся, наскільки це ось полегшує життя. Ну, да. Напевно, і опанувати цей рух правильно потрібно. Ну, у всьому потрібно... Практика. Да. Так. Практика, тренування. І тому... от. Ми дивимося, да? Або крепший чай, або більш такий м'який, легкий чай. Далі ми його зливаємо в гайвань. Ой, вибачте, в чахай. В чахай. Гайвань виливаємо в чахай. Чахай ще переводиться як, скажімо так, чаша справедливості. Справедливості. Так. Тому що в нас, коли ми заварюємо в великому чайнику чай, комусь дістається слабкий чай, а комусь внизу більш заварений, да? То тут так. Він чай змішується, і всі отримують однаковий чай. І ось ця посудинка називається чашою справедливості. Ну, того він і справедливий чай. Всім однаковий, нема комусь слабший, комусь крепший.
Слухай, ну ти знаєш, мені дуже подобається все. По-перше, за рахунок ось цих інсайтів, тому що я вже як мінімум розумію, де чай, а де ні. Я хотів би, знаєш, от поцікавитися. Я знаю, що в китайській культурі от все зосереджено на енергії, і вони такі на більш духовному. Коли ти починаєш чайну церемонію, чи є якийсь ритуал от перед тим, як взяти філіжанку з чаєм та насолодитися запахом чаю? Можливо, це якась пошана до духів, чи ще щось в такому дусі, чи ні? Потрібно розслабитися і просто пити чай. І він тоді сам все налагодить і зробить так, як потрібно. Але потрібно дати відповідний запит туди, і тоді ти отримаєш достойну відповідь. Так. Ти сідаєш пити чай, в тебе є якісь невирішені питання. Ти вагаєшся зробити так чи зробити так. В тебе дуже насичений день, і ти не знаєш, чого почати. Так. Тобі якось треба впорядкувати думки, і тобі заважають телефон, і все. Ти сів, раз, чайочок, одну чашечку, другу чашечку, третю чашечку. В тебе все структурувалося, ти заспокоївся, все. Ага, тут тобі вже позвонили, туди вже їхати не треба. Слухай, тут ти собі розставив все по місцях, куди тобі треба, з чого починати, так, чим закінчити, як побудувати розмову. Скажи, от ми з тобою балакаємо взагалі, перший раз бачимося, спокійно, да. А вже відчуття, наче знайомі давно. Так, да. Розмова йде. Я думаю, що нашим глядачам теж цікаво. Я на 100% впевнений, що цікаво. От знаєш, що мене зараз вразило? Ми п'ємо такими маленькими чашечками. Ну, як ми в Україні звикли? Беремо літрову чашку, туди два пакетика наливаємо і на весь вечір розтягуємо. Дивись, от, Макс. Згідно церемонії, все ж таки маленьких потрібно правильно пити. Для того, щоб ми відчули смак, аромат, як змінюється чай, як він розкривається, наскільки, да, от він був слабший, зараз він трошки сильніший, буде ще сильніший, тоді знов піде трошечки на спад. Ми маємо саме такими маленькими чашками пити. От, в тому і є прелість, да, краса цієї церемонії. От, плюс він так швидше вистигає. Я зрозумів. І під кінець ти зрозумієш головну фішечку. Так, секундочку. Оця головну фішечку ми залишимо трішки на потім. У нас тут прекрасна, неймовірна чайна церемонія. Міш, ми продовжуємо. Так, давай продовжимо. І от знаєш, є одне питання, яке хвилює от всю нашу команду. Скільки часу потрібно, аби навчитися чайній церемонії? Щоб навчитись, потрібно все життя. Все життя. Ну, тобто це зараз жарт, чи це абсолютно серйозна історія? Ні, ну, для того, щоб совершенствуватися, то це, як і в будь-якому мистецтві, потрібно постійно. Але навчитися це не так довго. Плюс-мінус десь тиждень часу. Для того, щоб взагалі познайомитися із історією чая, і, як я вже сказав, з видами чая. І от я сказав, там існує там зелений, білий, там червоний чай, улун. Але зеленого чаю, його безліч сортів є. Так само білого, так само червоного. Тобто ще кожного виду чаю є безліч сортів. Хоча б з ними треба познайомитися. Як працювати з чайною посудою, як кожен із видів чаю потрібно заварювати, тому що не всі чаї потрібно заварювати крутим кип'ятком. Деякі потрібно заварювати таким 70-80 градусів. А чому так? Тому що, наприклад, білий чай, він дуже ніжний. Так. Білий чай, він чому називається білий? Тому що це, як тільки от чайний лист починає викидатися, він ще такий в пушочку, ще він не окрасився в зелений колір, цей листочок. Його от тоді відщіпують, вручну він збирається, і цей пушок, він дуже ніжний. Якщо ми його заваримо з 100-градусною водою, воно просто спалить, і ми не отримуємо ні аромату, ні смаку, нічого.
тому його треба так ніжно заварювати. А яка вода повинна бути, щоб його заварити правильно? Ну, десь 70 градусів, не більше, 70 максимум. Деякі десь 80 градусів треба. От, в принципі, пуер, він в цьому плані невибагливий. Тобто його можна заварювати крутим кипятком, його не спортиш. Міш, є також важливий момент, це саме якість чаю. Угу. От де в Україні можна купити якісний чай, чи це краще все ж таки якось замовляти із Китаю, от на твою думку? На мою думку, з чаєм потрібно познайомитися для того, щоб розуміти, який чай якісний, який неякісний. Тому що... От я, наприклад, не вживаю алкоголь. Ви так. Мені налийте вино за 200 гривень або за 200 тисяч гривень. Одне й те ж, по факту. Same, да. Трошки плюс-мінус, да, щось, може, я відчую. Так само із чаєм. Щоб не стати жертвою аферістів, які вам будуть продавати дуже дорогий чай, який насправді недорогий, треба спочатку трошки попити чай і приблизно в ньому розбиратися. От, але якщо хтось вже розбирається і вирішив для себе придбати, то, в принципі, ми відповідаємо за якість нашого чаю. Це Пересвіт. В школі Пересвіт є чайний напрямок Чадао Ворд. Так. А що, чайний шлях Дао. Дао. Шлях. А, шлях, так. Да. От, тому можете просто в інтернеті знайти школу Пересвіт. В нас є і чайні курси. Тобто, де можна навчитися саме можна церемонії? Познайомитися, навчитися церемонії, дізнатись про чай, і вас потім ваш наставник вже по цьому шляху буде вести. Дасть Бог, відновиться сполучення з Китаєм. В нас є чайні тури, можна полетіти в Китай на плантації, так, на фабрики, познайомитися, подивитися. І вже просуватися в цьому напрямку. Тому що це цілий окремий напрям. Тобто це чайна, всесвіт. Да, чайна традиція – це да, дуже великий окремий напрям. Звичайно, ми, як правило, поєднуємо вживання чаю з тренуваннями. І ось тут, знаєш... Але людина сама обирає. Можливо, їй протипоказано фізичні вправи, або взагалі вона хоче розвиватися тільки в цьому напрямку. Це її особистий вибір, і ми тільки раді допомогти будь поводирями на цьому шляху. У мене зараз от впродовж нашої церемонії багато питань. От ти сказав, що тренування можуть бути протипоказані. А є якісь протипоказання для вживання саме чаю? Чи це абсолютно універсальна історія? Таких протипоказань немає. Але, як я сказав, якщо ви вже зайнялись чаєм, п'єте різний чай, то треба як інструмент його правильно використовувати. От, наприклад, Шу-пуер, старий пуер, так, він відповідає такому першому елементу, як земля. Він стабілізує стан. І якщо ви хворієте, то не бажано вживати цей чай, тому що він стабілізує ваш хворобливий стан. Вам треба пити інший чай. Тобто ось цей шу-пуер можна, наприклад, вживати, коли ти розбалансований, коли в тебе постійний стрес, тобто він заспокоїть. Він, да, він стабілізує ваш стан. Також там, з точки зору медицини, шу-пуер дуже добре вживати, коли ви поїли такої важкої або жирної їжі, тому що він стимулює виробку желудочного соку, да, і пришвидшує метаболізм і розщеплення жирів. І однозначно, от і зелений пуер, і чорний пуер, вони стимулюють зниження ваги за рахунок пришвидшення метаболізму і розщеплення жирів. Так, тобто, в принципі, я зараз розумію, що дівчата, які нас дивляться і які хочуть схуднути, вони можуть пити пуер. Якщо вони будуть пити тільки пуер і заїдати при цьому шоколадом, то вряд чи. Ефекту не буде, так? Але, як я сказав, чай, він стимулює певні процеси, він або їх загальмовує, або навпаки так підбадьорює, пришвидшує. І тому, якщо ви правильно його використовуєте, то він допомагає. Так, Міш, хочеться також дізнатися, як ти прийшов до чайної церемонії? Хто тебе навчив? Ну, як ви мене вже представили, я являюсь духовником школи Пересвіт, наставником.
От, тренуюся вже 25 років, так. І наша школа, вона теж розвивається. Коли я прийшов 25 років назад, в нас ще не було чайного напрямку. У нас був один напрямок – Free Fight. А потім наш вчитель паралельно навчався, багато разів їздив в Китай, жив в Шаоліні. Він на сьогоднішній день є учнем настоятеля Шаоліня Ши Єнсіна, монахом храму Шаолінь, тому що він дуже довго і дуже багато часу провів там і своїми знаннями і тренуваннями здобув це право. От. І вже додались напрямки Тайдзі Цюань, цигун, шаолінське кунг-фу, і, звичайно, вже звідти з Китаю прийшло і чадао прийшло. Так. І мені теж стало цікаво, і я став розвиватися ще в цьому напрямку, в напрямку чаю. А потім склалось так життя, я в 14-му році попав в Китай, провів там майже 3 роки. І це дало мені дуже широкий доступ до практики. Тому що щоденно я міг там поїхати на якийсь чайний ринок, шарахатися там часами 4-5 годин. 5 годин вибирати чай? Вибрати і можна і не вибрати. І можна і не вибрати. Можна і не вибрати, я вам скажу. Тому що, знаєте, це таке пізнання. Ти ж спочатку приходиш, і ти, я, на жаль, лінивий і не вивчив китайську мову, ти приходиш, сідаєш там, тобі от здалося, що тут нормальна така чайна точечка. Ти сідаєш і ти п'єш чай. Ну, перед тим, як купляєш, ти його п'єш. Ти попив один чайок, один, другий, третій. Ну, відчуваєш, це не те, не сподобався він. Окей, далі пішли, далі пішли, далі пішли. І так ти попив чай на кожній точці, поки не знайшов той самий. Знайшов свій чай. Все, от є вже точка одна, де ти знаєш, де продавець продає якісний чай. Він тобі сподобався, ти вважаєш, що це справедлива ціна за цей чай. Тому що з приводу ціни це от як оцінка, я вважаю, як оцінка картини. От вона коштує стільки, скільки ти готовий за неї віддати. А давай обговоримо суму в Україні. От на твою думку, скільки коштує от саме якісний дійсно чай? Таке питання відносне. Ну, давай, можливо, давай тоді не точно суму, давай якісь межі у нас будуть там від і до. Ну, дивіться, існує і, скажімо так, один китайський чаєвод, колись прикололся в Китаї, і ми до нього приїхали, і він каже, зараз будемо пити класний чай. Раз, наливає нам чай. Ми попробували. Нічого. Ну, думаю, може не розпробували, може він ще не розкрився. Другий раз п'ємо. Так переглянулись. Типа, що він класний, що він говорить, що він класний. Ну, ладно. Третю чашку вже п'ємо. Ну, звичайний взагалі, от просто так. Принцеса Гіта. Нехай вона вибачає. Він, ну як чай? Я кажу, ну, при всій повазі, при всій повазі взагалі нічого. Він правильно говорить, а зараз будемо пити хороший чай, щоб ви зрозуміли різницю. Ого. Тому що каже, я вам постійно даю найкращий чай, а ви ще хочете ще краще, ще краще, ще краще. Так, так що інколи треба пити і поганий чай, щоб знати ціну хорошому. Відповідно, є повсякденні чаї, тому що елітні чаї, скажімо так, як і елітне вино, ви не вживаєте щодня. Ну, звісно. Потрібно ж трохи мати міру, да, у всьому. Тому чай може бути непоганий, такий щоденний там і... Ну, давай так, 100 гривень за 100 грам чаю – це нормальна ціна? 100 гривень за 100 грам – це полова. Це взагалі? Це не чай. 1000 гривень за 100 грам – це чай. Непоганий, може бути, чай. Може бути і дорожче. От, А який найдорожчий чай ти куштував у житті? От скільки він коштував за 100 грам? Ну, я прям... я не знаю, скільки він коштував. Це особливо стосується пуерів, тому що якщо ми говоримо там про білий або про зелений чай, він з часом псується, тому що він все одно, на нього впливає температура, вологість, і будь-який зелений, світлий чай, він все одно ферментується. А от чорний пуер, він уже і так чорний, він уже і так старий пуер. І він
чим старіший, тим він цінніший. І от я пив дуже старі пуери, я не запитував, скільки вони коштують через повагу, але я так підозрюю, що вони, в принципі, є такі, як чайні аукціони, і за блінчик пуера такого колекційного, якому там більше 100 років. Більше 100 років чаю? Може бути і набагато старіший цей чай пуер. Його, в принципі, можна обміняти на такий автомобіль С-класа, як мінімум. Але все має свою ціну, розумієте, той же самий чайний чаєвод, як мені казав. От, говорить, візьмемо вино. Тож, ви говорите, там дорогий чай, візьмемо вино. Теж за пляшку платять декілька тисяч євро. Так. Або навіть там десятки тисяч євро за колекційне вино. Але відкрив бутилку там з друзями, 20 хвилин і нема бутилки. І нема, так, і все. А чай, якщо ти вже придбав, це інвестиція. Ти його сьогодні попив, і завтра, і через півроку якась нагода, свято, друзі приїхали, рідкі, ще щось. І ти влаштував свято чаєм, і це надовго. Це надовго, і це завжди емоції, це завжди стан, це завжди. Так що поняття ціни, воно таке відносне, розумієте. Так. Міш, і на завершення, не можу не уточнити. У нас в Україні як? Традиція яка є? Я тобі зараз продемонструю. Ось так. Часто роблять так люди. Сомельє, проте, рекомендують саме так вживати вино, для того, щоб відчути більше смак. Да. Правильно так вживати чай чи ні? Правильно. Так. Абсолютно правильно, тому що сьорбаючи чай, він у вас вже перемішується з киснем, і ви краще відчуваєте його смак і аромат. І якщо він гарячий, то відповідно він і вистигає таким чином, ви не обпечете язик. Так, добре. Отак смачніше завжди, хоча мама завжди ругається. І не тільки мама. Так, всі, хто поряд знаходяться, які вважаються мувітоном, кажуть, а що ви робите? Взагалі, так чай пить можна і правильно, і це ок. Я зрозумів. Міш, ремарочка. Так. Ви казали, от такі маленькі чашечки, ми п'ємо такими маленькими чашечками. От цей термосик, він, здається, літр і 200 грам. Так. Внимание. Так, секундочку, ми з тобою тільки що протягом інтерв'ю випили літр чаю. Літра чаю? Да, я злив тільки перший раз, там грам так. 150, може, води. А все інше ми випили з тобою за класною бесідою. І дивись на Він більш колір настою, на смак літр 200. Я казав на початку, що ми можемо випити два, і це як мінімум. Якість. Так, я тут повністю з тобою погоджуюся. А скажи, будь ласка, чи є якийсь ритуал, як правильно завершувати чайну церемонію? Я не можу втриматися. Скажімо так, поставимо три крапки. Наша чайна церемонія не завершиться, вона продовжиться через певний час, я думаю, в цій студії. Слухай, я тільки з радістю. Тому що в принципі, нема такого. Треба просто подякувати один одному за спілкування, за чай, подякувати людині, яка заварювала цей чай, подякувати думками тим людям, які його збирали. І отримати просто стан, насолодитися, да, і задати собі питання. Ти отримав відповіді на ті запитання, які ти собі задавав перед чайною церемонією? Ти отримав той стан, той такий післясмак, який тебе буде тримати день, а може і тиждень? Так. Тоді, як я вже трішки прийшов до чайної традиції, Міш, я тобі безмежно вдячний за те, що розділив ранок у нашій компанії. Так, подумки. Дякую людям, які зібрали цей чай. Так.
Все, за традицією. Друзі, ми також дякуємо вам за те, що ви провели з нами цей час, доєдналися до нашої чайної церемонії. Точно знаю, перегляну відео вам сподобалось. Тож, аби не пропустити ще багато цікавого матеріалу, на YouTube-каналі «Правда тут медіа» потрібно підписатися, поставити лайк, обов'язково написати приємний комент та увімкнути дзвіночок. Thank you.